Візуально-поетичний проєкт трьох молодих поетів зі Львова «Стихійні» вперше побачили миколаївці. Літературний вечір відбувся в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Джон Гнатів, Поль Бєрковіс та Ростислав Кузик за допомогою слова, музики та відео передають атмосферу та сутність стихійних явищ. Миколаїв став 11-м містом у всеукраїнському турі «Стихійні». Наш проєкт зародився більше року тому. І проєкт спочатку був як окремий один виступ, але потім ми вирішили, що ми хочемо якось це розвивати і, власне, ми хочемо показати це більшій кількості людей. Тому, власне, ми вирішили поїхати в тур. Повітря, вогонь, земля і вода. Кожен учасник уособлює силу і вплив обраної стихії на почуття глядача. Відбувається все у майже цілковитій темряві. Лунає лише музика та голос автора. Це занурює присутніх у власні думки та відчуття. Родзинкою, в принципі, є те, що у нас стихія води в кожному місті – це інший автор. Це відштовхуючись від того, що стихія води сама по собі є такою змінною, і ми вирішили, що це, в принципі, буде прекрасна ідея. Хоча часто виникають труднощі з тим, аби знайти, власне, четвертого автора. Спеціальною гостею Миколаєва мінливою стихією води стала львівська письменниця та журналістка Ольга Перехрест. Я для себе з подивом з'ясувала, що в мене, направду, в текстах дуже багато є от теми води, річок і моря. А, можливо, це якась там, не знаю, моя внутрішня туга за Києвом і Дніпром, бо я сама є киянка, хоча живу у Львові з 2013 року, а у Львові немає річки. І мені її постійно дуже бракує, і я постійно намагаюся її виписати. Серед глядачів літературного дійства були молоді миколаївські поети, слухачі безкоштовних курсів української мови, творча інтелігенція міста та студентська молодь. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.